Безумовно, ми маємо вшанувати пам'ять загиблих героїв, і цей захід буде проходити на Красній площі. Він буде проходити о 18:30, і цей захід він має об'єднати всіх нас. Безумовно, на ньому будуть представники влади, священнослужителі і вся небайдужа громадськість нашої області, де ми вшануємо всіх тих бійців, які полягли, захищаючи нашу рідну землю. Після цього ми переходимо до обласного музично-драматичного театру для того, щоб відбувся захід, який називається «Наш шлях до світла». І цей захід, який має, крім того, що розділити горе цих сімей, він має дати надію, що все ж таки ми маємо говорити про значний подвиг наших героїв і про перспективи того, що вони поклали своє життя заради світлого майбутнього. Тобто цей захід має вивести психологічно цих людей із такого стану відчаю і безвихіддя. На другий день, безумовно, буде програма для дітей. Вона, знову ж таки, організована для того, щоб діти відчували, що до них є небайдужість, що вони діти, і їхнє життя проходить в прекрасній країні, де відбуваються свята, де є традиційні подарунки і все, що з цим пов'язано.